Здравствуйте! В студии Олег Хилл с обзором новостей Великобритании. Гордон Браун выступил с идеей создать мировое правительство. К такому предложению его подтолкнул коронавирус, который сказался на всех странах, в том числе и с экономической точки зрения. В состав правительства, по его мнению, должны войти эксперты медицинских направлений и руководители различных международных организаций. Прем'єр спілкується з виборцями. Гаряча пора. До голосування залишився тиждень. Помічники підвели Брауна до жіночки. Вона завжди віддано голосувала за його партію. А чому ви не говорите про мігрантів? Знаєте, усі ці мільйони людей зі Східної Європи, які до нас їдуть. Ну, але ж мільйони британців у свою чергу їдуть жити до Європи. Розмова транслюється у прямому ефірі телеканалу Sky News. Така собі піар-акція прем'єра. Браун прощається разів зо три, каже, як був радий розмові, та їде. Але забуває зняти мікрофон. І далі розмова у машині. Це була катастрофа. Нащо до мене підвели цю жінку? Чия це взагалі була ідея? Це ж повна дурниця. А що вона сказала? Та все, вона з тих вузьколобих жінок. Це така дурниця, я не розумію, нащо? Почувши усе це, журналісти кинулись до героїні історії Джиліан Дафі. Вона щасливо поверталася додому і спершу не повірила. Та ви жартуєте, хіба я вузьколоба? Він не міг такого сказати. Я не вірю, що він таке сказав. Та й хто б не засмутився. Зрештою, жіночка погоджується піти до машини і послухати запис. І природна реакція. Я не піду голосувати, взагалі не піду. А Браун після розмови поїхав на радіо, де його одразу запитали про образу свого виборця. Прем'єр навіть не одразу піднімає голову, коли починає виправдовуватись. І ось те саме передмістя Манчестера, той самий прем'єрський кортеж. Через лічені години Гордон Браун повернувся до будинку Джиліан Дафі просити вибачення. Виходить з нього через 45 хвилин. Я тільки що говорив з Джиліан. Я розчавлений тим, що сталося. Я щиро вибачився перед нею.